Ефір телеканалу АТР продовжують новини з Аман. Сьогодні 581-й день анексії Криму. Президент України Петро Порошенко на виступі у Генасамблеї ООН вщент розкритикував анексію Криму і агресію Росії на сході України. Крім того, голова держави розповів главам іноземних делегацій про лицемірство Владимира Путіна. Зокрема, мова йшла про запропоноване президентом Росії створення антитерористичної коаліції. За последние несколько дней мы слышали примирительные заявления России, в которых она, в частности, призвала к созданию антитеррористической коалиции и заявила о пожароопасности заигрывания с террористами. Прекрасно сказано, но очень сложно в это поверить. Как вы можете призывать к антитеррористической коалиции, если вы подстегиваете терроризм прямо под вашими дверьми? Как вы можете говорить о мире и легитимности, если ваша политика состоит в развязывании войны за счет марионеточных правительств? Сьогодні 11-й день громадянської блокади Криму. Активісти на пропускному пункті Каланчак розтягнули 26-метровий прапор Незалежної на відстані 30 метрів від російського КПП. Им нас хорошо видно. Они так уже давно. Як і раніше, на кордоні з тимчасово анексованим Кримом фур немає. Докладніше про ситуацію на кордоні розповість наш кореспондент Алім Абдулхаїров. Сьогодні на пропускному пункті Чонгар, Каланчак та Чаплинка не було жодної фури. Машини зупиняють і перевіряють. Інколи тут виникають конфліктні ситуації. Вранці представники правого сектору зупинили 2 автомобілі. Водій мікроавтобуса відмовився відкривати багажник та показувати, що в ньому. Проте, зрозумівши, що його не пропустять далі, він все ж таки відкрив, де були банки з фарбою та декілька стільців. Проте активісти його не пропустили. Я его попросил, говорю, покажи, что у тебя в карманах. Он мне показал, говорю, тогда, пожалуйста, говорю, пошли, я тебе машину покажу. Заглянул в машину, увидел там 3 лежака, говорит, вы не проедете. А покажите, пожалуйста. Пожалуйста. А куда вы это везете? Что это? Это ваша личность? Это 3 стула, это у меня товарищ заказал этот самый стульчик для ребенка. Все. И стол бэушный. И вас не пропускают? Да, А скажите, а вы знали, что тут такая блокада стоит? знал. И что вы как Что я такого, везу? Как вы думаете? Это коммерция или что это? Там было все новое, и он сначала вилял, а потом сказал, что это везет на базу. Водій мікроавтобуса викликав правоохоронців, але не дочекавшись їх, розвернувся та поїхав назад. Цю машину активісти також не пропустили. Стверджують, водій має 2 громадянства. Представники правого сектору зараз продовжують перевірку документів. Сам водій проживає в Криму та не заперечує, що в нього є російський паспорт. Власне, прошу подивитися, як це відбувалося. А вы же, да, помощник Аксенова, по-моему, были? Я? Я могу быть только помощником дворника. Вот. Сняли, нормально, все. А скажите, что вы будете сейчас делать? Давать свои руки, чтобы на меня в Украине надели наручники. А если Украина хорошая страна и не наденет наручники, я сейчас поеду домой спать. Вы сомневаетесь, что Украина хорошая страна, что ли? Я не сомневаюсь, что Украина хорошая страна. Я в ней жил. Подожди, я в ней жил и живу. Откуда ты, Евпаторий говоришь? Да. Посмотри мое лицо. Смотрю. Я Евпаториец. Ну, я Евпаториец. Ну, я тебя прекрасно помню. Каждого из вас я помню. Ну и запомни, что и ну и что? Ты думаешь, что мы умерли и нас нету, что ли, в этой Евпатории, что ли? Я каждого помню. Ну, хорошо. Я замолк. Есть подозрения, по поводу этого человека. Работаем. А какие подозрения? То, что он, агент Аксенова. Вот так вот. Нам поступила информация с СБУ. И мы сейчас просто смотрим, проверяем его.
А так, если все нормально. В цілому 11-й день громадянської блокади Криму проходить мирно. Тут продовжують плести маскувальні сітки, готувати їжу для активістів та облаштовувати територію. Алім Абдулхаїров, Гульсум Халілова, Ільдар Тарахташ, Олег Казикін, Заман, АТР. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект про повну блокаду тимчасово анексованих територій. Автор документа – Дмитро Лінько від Радикальної партії Олега Ляшка. Зокрема, він пропонує припинити залізниче, автовантажне та автобусне сполучення з цими територіями. Якщо буде закон, що будь-яка фура, яка з'являється на блокпосту, це є порушення, то не буде взагалі їх там і не буде ніяких порушень, не буде ніякої контрабанди. Тільки так це можна побороти. Я за припинення електропостачання на окупований Крим, тому що не потрібно російським військовим базам давати нашу електроенергію. Але це має бути окремий законопроект, який потрібно окремо подавати, доопрацьовувати. У Херсоні вночі підірвали будівлю представництва президента України в Криму, повідомляють Кримреалії. В результаті вибуху пошкоджено двері, постраждалих немає. Експерт Української миротворчої школи Георгій Бянов каже, що це схоже на сплановану акцію. Це могло статися після виступу Петра Порошенка на Генасамблеї ООН. Також експерт пов'язує вибух із акцією громадянської блокади Криму. Приїхав на роботу о 8 годині, побачив пошкодження дверей, осколки, дірка в дверях. Повідомив керівництво і одразу зателефонував у 102. Стан такий, я не знаю, що коментувати. Правоохоронні органи працюють. Дав, що бачив, дав свідчення. Відповів на їхні запитання, далі будуть працювати. Сподіваюся. Ми будемо і далі працювати. Рада Федерації санкціонувала використання військ Росії в Сирії. За повідомленнями російських ЗМІ, Верхня палата російського парламенту проголосувала за це одноголосно. Вже через кілька годин після цього американська сторона зафіксувала перші авіаудари російських літаків, повідомляє Reuters. А офіційне джерело повідомило CNN, що російські літаки проводять бомбардування неподалік від міста Хомс. Отримання дозволу на використання військ Росії у Сирії у Раді Федерації раніше ініціював президент Росії Владимир Путін. Вже завтра в Криму підвищиться вартість проїзду в маршрутках. За наказом Держкомітету з цін і тарифів російської адміністрації Криму платити більше доведеться в 12 великих містах півострова. Експерти прогнозують, це не останнє подорожчання найближчим часом. У Сімферополі вартість проїзду підніметься на 2 рублі. Новий тариф 12 рублів пов'язаний з подорожчанням запчастин на автобуси і зростанням ціни на паливо, відзначають перевізники. Если, к примеру, брать самое дешевое одно колесо, стоит 10 тысяч рублей. Это самое дешевое, которое не особо качественное. Если более качественное, 12-14 тысяч колесо. Как вы знаете, 6 колес, это автобусу надо работать несколько месяцев, чтобы только колеса поставить. Плюс масло, плюс остальные запчасти, это очень дорого, очень сложно. А також підвищенням зарплатні водіїв. С завтрашнего числа, значит, не только проезд дорожает, повышается минимальная зарплата водителя, всех работников, да, в 2 раза. Если раньше было 6 тысяч, на завтра уже будет 12 тысяч. То есть из этого надо исходить, из этого надо платить налоги, из этого надо платить зарплату. Эти деньги где-то надо брать. Однак перевізники все одно незадоволені. На їх погляд, тарифи повинні бути набагато вище. Проезд на сегодняшний день было оптимально, было бы 15 рублей, 12 рублей. Оно погоды никакой ничего не поменяет. Те же проблемы будут. Скаржаться на новий тариф і водії. Сдачи давать нам неудобно. Если у нас будет сейчас 12, то нам еще будет тяжелее работать. И как бы с мелочью. Жителі міста кажуть, підвищення невелике, але все ж врахуючи, що зростають тільки ціни, а не зарплати, новий тариф засмучує. Потом 15 рублей будет, и так дальше будет продолжаться. Конечно, дороговато. На бюджет тоже, конечно, повлияет. Все дорожает относительно. И маршрутки, и проезд, и продукты питания.
Непонятно, с чем это связано. С правительством, наверное, связано. Зарплаты, наоборот, понижаются. Я точно знаю, у медработников у нас идет на понижение зарплата. З завтрашнього дня подорожчає проїзд і в маршрутках Євпаторії, Феодосії, Ялти, Алушти, Джанкої, Керчі. Там за поїздку треба буде віддати 12 рублів, у Бахчисараї – 11. В Армянську, Красноперекопську, Судаку, Саках – 10 рублів. І це підвищення не остаточне, прогнозують перевізники. У наступному році тариф може зрости до 16 рублів. Ельмас Ібрамова, Едем Асанов, Заман, АТР. Віце-прем'єр російської адміністрації Криму Дмитрій Полонський бере участь у конференції Бюро справ людини ОБСЄ у Варшаві. Агентство «Кримінформ» повідомляє, Полонський на форумі планує говорити про міжнаціональний мир та злагоду на півострові. У форумі він бере участь як член президії російської громади Криму. Раніше Польща відмовила у в'їзді в країни іншому російському віце-прем'єру Криму Георгію Мурадову, який також планував брати участь у цій конференції. А у Криму невідомі розірвали плакати із зображенням майбутньої соборної мечеті в Сімферополі. Також зловмисники замазали фарбою декілька плакатів із зображеннями макета Джума-Джамі. Плакати соборної мечеті висіли на паркані, що огорожує територію будівництва. Вони з'явилися на церемонії старту будівельних робіт. Соборну мечеть у кримській столиці планують побудувати мінімум за 3 роки. У Криму судитимуть медиків за неякісне надання допомоги. За матеріалами прокурорської перевірки порушено кримінальну справу про неналежне надання медичної допомоги породіллі співробітниками перинатального центру у Сімферополі. Начебто медики не забезпечили безпеку здоров'я жінки, в результаті чого немовля набуло важке неврологічне захворювання. Про це пише агентство «Криммедіа». Голова російської адміністрації Криму Сергій Аксьонов виступив проти масштабного кадрового десанту з Москви. Наполягає, щоб Білокам'яна не відправляла в Крим своїх чиновників. Таку пропозицію він озвучив віце-прем'єру Росії Дмитрію Казаку, повідомляє «Комерсант». Зокрема, Аксьонов попросив про скасування доручень, згідно з якими в кожне кримське міністерство призначатимуться перші заступники з федерального центру. За словами російського голови Криму, на півострові достатньо своїх компетентних кадрів, а з Москви нібито в Крим направляють людей не того рівня. Проєкт «Відкрита Росія» опублікував відео, на якому начебто відображене затримання української льотчиці Надії Савченко. На сайті проєкту зазначається, затримання сталося 17 червня 2014 року в результаті бою поруч з селищем Металіст під Луганськом. На відео жінку затримують начебто бойовики ЛНР. Обличчя жінки не видно, воно заховано під тканиною з написом «Самооборона Майдану». Самооборона Майдана. Женщина-снайпер. Тельники. Да ты по нам сегодня? Нет, я не знаю. А кто ты? У мене автомат. Всесвітня прем'єра концерту для саксофона, струнних та ударних інструментів відомої кримсько-татарської композиторки Мерзії Халітової була представлена на 26-му міжнародному фестивалі Music Fest у Національній філармонії Києва. На фестивалі побували наші кореспонденти. 26-й міжнародний фестиваль Music Fest 2015 відкрився вечором прем'єр, що зібрав повну залу глядачів. В програмі вперше прозвучали різножанрові твори сучасної академічної музики. У всіх фестивалях беруть завжди участь провідні всі колективи, всі оркестри, Національний симфонічний, оркестр радіо, оркестр філармонії, Київська камерата, багато хорів і так далі. І представляється сучасна академічна музика. Ну і мені дуже приємно, що такий композитор, як Мерзія Халітова, яка представляється завжди в наших фестивалях, вона дуже відомий композитор, і Назім Амедов. Друге відділення концерту розпочалося виконанням концерту для саксофону, струнних та ударних інструментів кримсько-татарської композиторки Мерзії Халітової.
Самої композиторки на концерті не було. Соліст, що виконував з концерту партію на саксофоні, заслужений артист України Олександр Рукомойников, каже, що ритмічна організація кримськотатарської музики трохи незвична для нього. В принципе, музыка мне близка и знакома, потому что так как я занимаюсь джазовой музыкой, преподаю джазовую музыку в Институте музыки Глиера, то ритмическая организация 5/8, переменные размеры, они достаточно мне близки и понятны. Вот. Ну, пришлось, конечно же, порепетировать. Большая благодарность Владимиру Александровичу Шейко за то, что он подготовил оркестр, потому что там есть что поиграть. Ділявір Османов за професією музикант. В Києві вже багато років. Він намагається не пропускати такі концерти, особливо коли приймають участь його співвітчизники. Я уже не первый раз на концерте, где исполняется ее произведение. Концерт для саксофона с оркестром – это достаточно, скажем так, редкое событие, тем более в нашей национальной музыке. Очень интересно, конечно. Фестиваль Music Fest триватиме до 4 жовтня. Ліля Зінідін, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. У Росії встановили пам'ятник Тарасу Шевченку. За словами голови Української національної культурної автономії Новосибірська Владимира Паука, постамент відкрили на честь 200-річчя з дня народження українського поета. На пам'ятнику є напис «Обніміться же, брати мої, молю вас, благаю». Наразі це все, що встигла підготувати команда «Заман» на цей час. Більше дізнайтеся о 19:30. На все добре.